План Трампа та Бориса Джонсона щодо завершення війни в Україні. Деталі, а також реакція Зеленського. Ми можемо закінчити гарячу стадію війни до кінця цього року. Окрім того, друзі, поговоримо про бавовну, яка сталася на території Російської Федерації, ну і сіру зону, яка перемістилася із нашої території на російську. Ограничуємо доступ в 14 населених пунктах Білгородської області. Ну і, звичайно, про страйки щодо відсутності світла, яке росіяни продають до Китаю. Дайте світ! Дайте світ! Вам кто тварь дал право свой народ кидать? Кто-то вы что, суки? Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Зійшов з перегонів. Джозеф Байден відмовився від участі у президентських виборах у США. Попри те, що лише за кілька годин до сенсаційної новини джерела інформаційних агенцій у Білому домі заявляли, що чинний президент США залишиться у перегонах. Втім, Байден оприлюднив лист, в якому заявив, що робиться в інтересах і демократичної партії, і усієї країни. Байден і надалі залишається на посаді до кінця своєї каденції. Хто ж тепер стане кандидатом у президенти від демократів? Байден вже заявив, що підтримує номінування віце-президентки Камали Гарріс. Але в потилицю демократам вже дихає попередній глава держави. І він має нові гучні заяви, а точніше – план. План Дональда Трампа. Чи, може, план Бориса Джонсона? Екс-прем'єр Великої Британії зустрівся із вже чинним кандидатом від республіканців на виборах президента США. В матеріалі для Daily Mail британець запевняє, що Трамп може і знає, як саме зупинити війну. Я мав честь зустрітися з Дональдом Трампом невдовзі після того, як він пережив жахливий замах на своє життя. І я вкотре переконався, що він має саме ту мужність і незламність, яка необхідна для того, щоб стати на захист України і зробити так, щоб зло не перемогло. Джонсон наголошує, він не гарантує конкретні дії Трампа в разі його обрання, але може спрогнозувати потрібні кроки. За словами Джонсона, Трамп чітко усвідомлює наслідки можливої перемоги Росії. Загроза не лише для України, але й для інших країн Європи та загалом для демократії в усьому світі. США ніколи не підуть на такий ризик. ЗСУ мають досвід боротьби з окупантами і можуть замінити 70 тисяч американців на військових базах по всій Європі. Україна має отримати гарантії членства у НАТО і Євросоюзі, а сам Трамп може озброїти ЗСУ по максимуму і негайно зняти обмеження на удари по російських тилах. Військова допомога від США буде надходити до України швидше і в більших обсягах. Після цього Путін буде змушений забратися щонайменше до кордонів 24 лютого. Але що ж він отримає натомість? Вочевидь, окупований Крим та частину Сходу і покращення відносин зі світом. А як солодку пігулку – певні преференції для російськомовного населення України. Але поки Джонсон розписує ймовірне майбутнє, політику Трампа жорстко критикує колишні трампівські радники з питань нацбезпеки Джон Болтон. Я думаю, що це дуже погана новина для України. Я не вважаю, що у Дональда Трампа є якась філософія. Він не займається політикою, він укладає угоди. Ось як він бачить світ. Він заявив у новині про розмову із Зеленським, що «Я, як ваш наступний президент Сполучених Штатів, принесу мир усьому світу і припиню війну, яка коштувала стільки життів і зруйнувала безліч невинних сімей. Я не психіатр, але я знаю відповідний термін для того, хто каже, що «Я принесу мир усьому світу». Він з'їхав з глузду. Він не має жодного уявлення про те, як він збирається вести переговори про припинення цієї війни. Хіба що, окрім того, що, на мою думку, його спорідненість із Володимиром Путіним призведе до поступок російській стороні, які будуть руйнівними для України.
out of the goodness of our hearts. Розмова, про яку згадує Болтон, це перша телефонна розмова Зеленського та Трампа за останні 4 роки. За підсумками, Трамп заявляє, що Росія та Україна зможуть укласти угоду, а мир неодмінно настане. Зеленський повідомляє, що детальніший план Трампа та спільні кроки обговорять під час особистої зустрічі. Але коли саме вона відбудеться, говорити зарано. Про це стверджує речник президента України Сергій Никифоров. А ще розповідає важливу деталь розмови. Трамп запевнив, що Москва не отримає ніякої вигоди від його ймовірного президентства. А Трамп сказав теж дуже цікаву річ. Він сказав не вірити, це його така фірмова фраза, фірмова цитата, не вірити фейк-ньюс про те, що його перемога на виборах може бути вигідна Росії. Він цю тезу назвав фейк-ньюс і закликав у це не вірити. Що на Банковій говорять про переговори? Це ви дізнаєтесь буквально за лічені секунди. Чи це буде Путін, або це буде не Путін, яка різниця? Ми будемо говорити з тими, хто в Росії все вирішує. А що відбувається із блекаутом на Росії? І чи всі росіяни раді продажу електрики до Китаю? Совєтський Союз троє! Шайка п***сом заграбастала! Ідіот! Друзі, все це буде далі, а ви поки що не забудьте підписатися на наш канал і поставити дзвіночок. Зробили? Погнали далі. У що ж вірить Київ? В те, що гармати і танки змовкнуть ще в 2024-му. Про це президент України говорить в інтерв'ю BBC. Зеленський вже не згадує про власний наказ про заборону на переговори із Путіним і заявляє, що кінець війни не обов'язково пов'язаний із виходом на кордони 91-го року. Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. І це буде залежати потім від партнерів, які будуть тиснути на Росію, щоб Росія погодилась сідати і думати про закінчення війни. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Так, треба бути сильними на полі бою. Бажано не відступати, бажано стояти, а ще бажаніше провести якісь кроки, які послаблять Росію. Вона почне відступати, послаблять Росію на полі бою. Це просто дасть вам більш сильніші позиції за столом перемовин. Чи це буде Путін, або це буде не Путін, яка різниця? Давайте чесно, якщо ми хочемо закінчити війну, і у нас є всі сили для цього, і якщо світ буде об'єднаний навколо України, ну що ж, ми будемо говорити з тими, хто в Росії все вирішує. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.